Hey, what's up, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами розберемо пряму та непряму мову в англійській мові. Тема дуже цікава, тож давайте розбиратися. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови EnglishDom. Мене звати Каріна, хто забув? І ми починаємо! Ми з вами щодня переказуємо історії людей або розказуємо, що та чи інша людина нам розказала. А як же передати цю мову англійською? Або, може, ви хочете розповісти якийсь жарт, який озвучив персонаж серіалу, і тут потрібно вже буде трішечки постаратися, бо треба буде змінити граматичну конструкцію, часи. Зараз ми з цим розберемося. Щоб ви не потрапили в такі безглузді ситуації, ми вирішили вам сьогодні допомогти та розібрати пряме та непряме мовлення. Перед початком не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої теми, яка тут виходить щотижня. А тепер let's go! Хтось щось сказав. Якщо мова будь-якої людини передається як її безпосередньо слова, то це у нас пряма мова. Direct speech. Тому ми виділяємо її лапками. А якщо ж передається лише зміст фрази, яку сказав хтось, то це у нас indirect speech – непряма мова. Причому цей зміст може передаватися не слово в слово, а лише суть того, що сказала інша людина. Це у нас, ще раз повторю, indirect speech. Наприклад, he said he would be back. Він сказав, що він повернеться. Тут не треба бути Шерлоком, щоб помітити, що в другій частині речення відбулися певні зміни. Чи не так? Так-так, у нас там відбулося узгодження часів – sequence of tenses. І не лише воно. І у мене для вас є план з 5 пунктів, щоб ви знали, що робити, щоб правильно перевести пряму мову у непряму. Поїхали! First things first. Number one. Ми прощаємося з лапками та вітаємо слово that. Наприклад, ми маємо речення Miley said I will go shopping. Майлі сказала, я пройдусь по магазинах. Щоб передати ці слова комусь, ми маємо забрати лапки та використати слово that. Майлі said that. Майлі сказала що. До речі, в розмовній мові слово that може і упускатися. Але спочатку розглянемо варіант, коли that все-таки є в реченні. Друге, ми змінюємо дієву особу. Майлі. I will go shopping. Майлі. Я піду за покупками. You. Miley said she would go shopping. Miley сказала, що вона піде за покупками. Оскільки ми передаємо слова дівчини, то звичайно, що замість я ми ставимо її ім'я. А will ми змінили на would. Це і є узгодження часів. Тема є відносно невеликою, але якщо ж її починати використовувати на практиці, то вона може бути досить непростою. Одне діло почитати, ознайомитися з правилами, а інше діло вже використовувати. І тут вже можуть виникати труднощі. А щоб їх не виникати, я вам хочу порекомендувати онлайн-уроки з викладачем EnglishDom, де ви будете один на один вивчати різноманітні граматичні теми та відразу практикуватися в них. І насправді це простіше, ніж здається, адже перше заняття абсолютно безкоштовне. І все, що вам потрібно зробити, щоб потрапити на нього, це перейти за посиланням в описі до відео та записатись на перший урок. Ну, правда ж, простіше не придумаєш, тому гайда, переходьте, записуйтесь, спробуйте. А ми продовжуємо, і третє, що ми робимо, це узгоджуємо часи. Узгодження часів впало нам у вічі ще з самого початку відео. Нагадую, це sequence of tenses. І тут найголовніше знати два якщо. Перше якщо це, якщо головна частина речення стоїть у теперішньому або майбутньому часі, то дієслово у підрядному реченні залишається в тому ж часі, в якому воно було і в прямій мові. John says I will call you later. John сказав, я тобі наберу пізніше. Тут головне речення John says, John сказав, тому в підрядному реченні дієслово залишається в тому ж часі. John says that he will call you later. John сказав, що він набере тобі пізніше. Сказав що? Says that. І друге якщо. Якщо дієслово в головному реченні стоїть в минулому часі, то дієслово в підрядному реченні змінюється згідно з правилами узгодження часів. Sequence of tenses. Дивіться, усе просто. Present simple змінюється на past simple. Present continuous на past continuous. Present perfect на past perfect відповідно. А present perfect continuous на past perfect continuous. A few moments later. А ось past perfect і past perfect continuous залишаються собою.
не змінюються. Ось така проста таблиця множення. Ви могли би подумати, що цієї інформації вам вже досить, щоб усвоїти непряму мову, але це ще не все. Четверте – це те, що ми змінюємо прислівники часу та місця. Ну, це саме те, про що найчастіше всі забувають. Present simple змінюється на past simple. Present continuous – на past continuous. Present perfect – на past perfect, відповідно. А present perfect continuous – на past perfect continuous. Так, ось про що я. У непрямій мові вам потрібно буде також узгодити всі прислівники часу або місця. Тобто оці, знаєте, маркери часу, які ми вчили раніше, коли говорили про часи. Зараз, учора, завтра, тоді. Усе це маркери часу. Отже, що ж з ними відбувається? Розберемо на прикладі. Chuck said, I am meeting my colleague now. Chuck сказав, що він зараз зустрічається зі своїм колегою. Тобто, він прямо зараз перебуває з колегою. Але коли ми передаватимемо його слова, ми не будемо говорити про момент зараз, а ми будемо говорити про момент тоді, коли він зустрічався зі своїм колегою. Тому ми змінимо наше now зараз на then тоді. І ще прислівник місця here тут зміниться на there там. Це вам буде зрозуміло і за змістом. Це є так. In case you forget. І останній пункт. У непрямій мові ми змінюємо вказівні займеннички. Це у нас this – цей та these – ці. Так от, у непрямій мові ми змінюємо їх наступним чином. This стає that – цей, той, а these – ці стає those – ті. Ще раз. These – that, these – those. Окей, з головними правилами ми розібралися. Загинаємо пальці. Прибрали лапки, додали that, змінили дієву особу, узгодили час, замінили маркери часу та замінили вказівні займенники. В принципі, все, вже ми могли би прощатися і йти спокійно використовувати indirect speech. Але є одне але. І це, звичайно ж, винятки. Як наша англійська мова може бути без винятків? Отже, що нам тут потрібно запам'ятати? Є три винятки. Правило узгодження часів не дотримується у випадку, якщо перше, у придаткових реченнях, що виражають загальний факт або істину. Наприклад, Mom said that water freezes at 0 degrees Celsius. Мама сказала, що вода замерзає при 0 градусів Цельсію. Загальновідомий факт, чи не так? Звичайно, вода завжди замерзає при нульовій температурі. Друге, це коли в підрядному реченні є модальні дієслова, типу must, should, ought to і так далі. Наприклад, Jude said that he shouldn't be late. Jude сказала, що йому не слід запізнюватись. Shouldn't be late – не слід запізнюватись. Бачите, як все просто? Третє – це якщо той, хто говорить, посилається на ті слова, які були щойно сказані. He said that I won't need my umbrella. It won't rain. Він сказав, що мені не знадобиться парасолька. Дощу не буде. Тобто, якщо на момент передачі чиїхось слів ситуація все ще залишається актуальною і відноситься до теперішнього або майбутнього, то дієслово залишається незмінним. До речі, у цій ситуації можна також використовувати і узгодження часів, і це не буде помилкою. Вау! Ви великі молодці! Щойно ви отримали дуже багато інформації, як правильно використовувати пряму та непряму мову. Чи складно вам було? Чи цікава вам ця тема? Чи все ви зрозуміли? Обов'язково поділіться враженнями в коментарях. А ще напишіть, яку тему ви хотіли би, щоб ми розібрали в наступних ефірах. Будь ласка, дайте нам знати. Ми обов'язково прислухаємося та зробимо таке відео. І я хочу вам нагадати про можливість відвідати перший безкоштовний урок з викладачем English Dom, де ви зможете попрактикувати всі ці правила в справжній розмові з викладачем один на один. Все, що вам потрібно зробити, це натиснути на кнопку, яку ви зараз бачите на екрані, і записатися на свій перший. Нагадаю ще раз, безкоштовний урок. That's all на сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі своїми друзями та залиште в коментарях 2-3 речення, складених вами у непрямій мові. А ми перевіримо вас. З вами була Каріна. See ya! Bye!